Це з зими ще не хочуть робити взагалі, розрили. Дивіться, що робиться. Це нормально по-вашому? Як тут гуляти з дитиною? Жахливо. Дивіться, тут нормально, була нормальна стежка. Чого вони розрили, я не розумію. Це неможливо. Дивіться, я не можу тут ходити нормально з дитиною. А це центральний, вважається, прохід. А діти бігають тут, ламають ноги. Я не знаю, що це має бути. Це виглядає зовсім непривабливо, як дорослим, тим паче для діточок. Дуже-дуже нехорошо. Я думаю, що місто повинно звернути увагу на такі речі. Це просто не приймається. Не дуже зручно. Каміння під ногами. Оце? Ну ніяк. Якщо чесно сказати, то вже ж відколи робиться, то треба було б уже щось закінчувати. Для того і не влітку, коли люди, коли пік відпочинку людей. Це пороки, болото. У адміністрації парку Жовтневий ще у березні обіцяли за місяць повністю відновити алею та доріжки, встановити бруківку. Проте, як бачимо, стан залишився незмінним. Розриті бокові та центральні алеї покриті щебенем. Їх досі не відновили у парку через нестачу грошей, які мали б виділити з бюджету міської ради, каже Сергій Столяр. Були трішечки виникли питання з фінансуванням. Надіємося на те, що фінансування вже буде повністю виділене і ми зможуть закінчити люди ці роботи. Тут якихось конкретних термінів ви не можете нам надати, коли вже буде повністю відновлено? Ну, я надіюся, що в найближчі дні. Приблизні терміни та інформація, якою я володію, то передбачено, що до 30.06 цього року, що роботи повинні бути зроблені. У цьому році з бюджету міської ради взагалі не було виділено гроші на ремонт парку Жовтневий, каже Василина Маковійчук. У цьому році поки лише залишок бюджетів до розподілу закладено 200 тисяч. Не вистачить цих коштів на завершення робіт. По завершенню 2017 року розподіл коштів в розподілі 200 тисяч закладено зараз. А поки коштів в цьому році ще немає. Загальна кошторисна вартість 2 мільйона 327 982 гривні. За словами Василини Маковійчук, для повного завершення ремонтних робіт у парку Жовтневий потрібно 1,5 мільйона гривень. У липні буде перерозподіл грошей з міського бюджету. Для цього депутати повинні розглянути це питання під час сесії. Дана Дзюба, Сергій Третяк, телеканал Буковина.